Вечір на ICTV продовжують надзвичайні новини. У студії Костянтин Стогній. Я вас вітаю. Випуск починаємо з чергової стрілянини та вбивства. У Севастополі у під'їзді житлового будинку знайшли тіло молодого чоловіка з пораненнями, які виявилися несумісними із життям. Хлопцю було усього 23, він працював у міліції. Відколи пролунали постріли у столичному каравані, чи не всі вбивства із застосуванням зброї пов'язують саме із караванівським стрілком? У Севастополі вбито правоохоронця. Співробітника спецпідрозділу «Беркут» Володимиру Карпенку було 23 роки. Три останніх він служив у міліції. Саме тут вбили міліціонера, і він жив поверхом вище. Ввечері нібито подзвонив до квартири сусідів, щоб нашуміли, але у відповідь отримав кілька куль, дві з них у груди. Постріли були з пневматичної зброї. Зробив їх мешканець того ж будинку, у якому жив покійний міліціонер. Парубок 22 років. Його вже затримано. Возбуждено уголовное дело по статье 115 части 1 Уголовного кодекса Украины в отношении неустановленного лица за совершение умышленного убийства. Подозреваемый задержан. Он признался в совершении указанного преступления, а именно, что он в ходе ссоры на бытовой почве выстрелил из пистолета несколько раз. Сусіди кажуть, що не знали ані вбитого, ані затриманого, бо обидва нещодавно оселилися у їхньому будинку. Ви знаєте, тут все рівно квартиранти міняються, а я працюю багато, я нікого не знаю. А ці навіть ніколи сказали, що це якийсь чорт новий. Прописан і жив він тут, в нашому міліцейському общежитті. Буквально місяць назад він познайомився з дівчиною. З дівчиною вони почали знімати квартиру. Командування «Беркуту» говорить, вони втратили хорошого бійця. Володимир був спортивним, на зріст 1,90 м. У «Беркуті» парубок очолював відділення, командував 10 людьми, брав участь у спецопераціях. Як командир даного сотрудника я можу охарактеризувати тільки з положительної сторони. Буквально в ближайші дні він планувався командуванням підрозділення і УВД для назначення на офіцерську должність. Справу загиблого міліціонера розслідує прокуратура. Затриманому загрожує до 15 років позбавлення волі. Володимира Карпенка поховають у четвер, 4 жовтня, у Ялті, звідки він родом. Прийшов до тями Павло Федінков, охоронець, якому пощастило вижити під час стрілянини у столичному каравані. Більш того, лікарі впевнені, що життю чоловіка загрози більше немає. Тим не менш, чоловік поки що в реанімації, не розмовляє, бо одна з двох куль поцілила у шию. Павла охороняють, оскільки він єдиний живий свідок розстрілу. Біля входу до приміщення та у палаті чергує міліція. Тривожне повідомлення із Запоріжжя. Там викрали студента, громадянина Сирії. За звільнення іноземця вимагають 10 тисяч доларів США. Хлопець навчається на третьому курсі Харківського університету. За яких обставин і коли його викрали, міліція не повідомляє. Також невідомо, чи будуть родичі сплачувати викуп. Депутати додали клопоту. Парламентарі остаточно проголосували за обов'язкову заміну паспортів на пластикові картки. Більш того, якщо до паспорту достатньо було вклеїти нову фотокартку, коли власник досягне певного віку, то картки слід міняти кожні 10 років. Втім, окрім негативу, є й позитив, стверджує Олександра Тітарова. Депутати заповіли українцям чіпуватися. Незабаром усе життя людини може стати як на долоні. Ви проти? Тоді вам ніколи не побувати за кордоном. Принаймні, таке обіцяють народні обранці. У Верховній Раді таки проголосували за біометричні паспорти. Віднині українцям не знадобляться ані внутрішній паспорт, ані закордонний, ані посвідчення водія. Сам документ матиме вигляд пластикової картки. Він буде дійсним протягом 10 років. Окрім прізвища, ім'я, дати народження та фотографії, біометричний паспорт міститиме ще й відбитки пальців громадянина і інформацію про інші документи, які коли-небудь отримував власник такого посвідчення. Уся інформація про людину міститиметься у мікрочіпі. Как? А у вас нету? Вы не знаете, что людей чипируют?
Ця жінка із релігійних мотивів колись відмовилася від ідентифікаційного коду. В неї навіть відповідна відмітка у паспорті є. У Маріїнському парку навпроти Верховної Ради вона разом з однодумцями вже 3 роки молиться за відміну особистого номеру громадянина, іначе диявола боїться введення біометричних паспортів. Інакше чіпи вживлятимуть прямо в руку або в чоло. Це номер сатани. Мені він не потрібен. У мене є ім'я. Мне при рождении, при крещении дали имя Марина. Чипирование – это же робот. То есть кто-то сидит за большим компьютером и управляет вами. Вам такое подходит? Цей же чоловік в откровеннях Іоанна Богослова прямо побачив прокляття біометричних паспортів. І він зробить те, що всім малим, великим, багатим і нищим, свободним рабам положено буде начертання на праву руку їх або на чоло їх. І що нікому не можна буде ні покупати, не продавать, кроме того, кто имеет это начертание. Или имя зверя, или число имени его. Здесь мудрость. Кто имеет ум, тот сочти число зверя. И что это число? Сочтенное число 666. В аду будет гореть, в аду. Вони говорили, що збираються там шивати чіпи, вони мені вчора розказували ці, в руку, говорить, в вену. От я говорю, вам не в вену треба вшивати, а в голову. Автор законопроекту про єдиний державний демографічний реєстр Василь Грицак з таких людей тільки сміється і переконує, блага більшого за біометричні паспорти для народу і придумати важко. Тим більше введення такого документу – це міжнародні зобов'язання України перед Євросоюзом і ще один крок до відміни візового режиму. Кожен українець, який хоче виїхати за кордон, він сам для себе визначає, їхати йому чи не їхати. Якщо їхати, то треба мати закордонний паспорт. Якщо їхати, скажімо, з 1 січня, якщо Європейський Союз введе тільки біометричні паспорти, значить це треба буде приймати рішення особисто. Зручно прикриватися високим, коли мова йде про матеріальне. Колега Грицака Кирило Куликов, той самий, який колись очолював Інтерпол, переконаний, закон деякі народні обранці написали під себе і планують на цьому заробити чималі кошти. Це добре, що приймаються біометричні паспорти, що є свідченням виконання України своїх зобов'язань. І це слідуючий крок, щоб українці відмінили візи. Інша ситуація, що ще раз група людей залізе в кишеню українцям. Василь Грицак переконує, українців мовлипку не обдиратимуть. Біометричний паспорт коштуватиме близько 350 гривень. І обмовляється, змінювати свої закордонні паспорти на новий, унікальний, поки не збирається. Документи старого зразка і нового діятимуть паралельно. Не оминули увагою парламентарі і людей з нетрадиційною орієнтацією, незважаючи на те, що у самій Верховній Раді є люди, які дали знати про свій гомосексуальний досвід, депутати проголосували за табу на пропаганду одностатевих відносин. Тетяна Кругова спрогнозувала, що буде із українськими геями та лесбіянками, якщо депутати не зупиняться і проголосують проти них вдруге. Брат мой Иоаннафан, ты был очень дорог для меня, любовь твоя была для меня превыше любви женской. Это говорит Давид, царь израильский. Это о чем? Это о любви между мужчинами. Вопрос, подпадают ли подобные вещи под пропаганду гомосексуализма или нет. Керівник гей-форуму України зачитує уривок із Біблії і запитує депутатів, коли її заборонять. А ще у нього багато питань до цього давньогрецького малюнка. Згідно із новим законом, це чистої води пропаганда гомосексуалізму. Це картинка з однієї з древньогрецьких амфор. Це двоє мужчин. Каков характер їх отношений? Задаю я вопрос. Я ставляю його відкритим. Скандальний закон про заборону пропаганди гомосексуалізму прийняли в першому читанні. За нього проголосували майже 300 нардепів. А ось і сам документ. Це лише одна єдина сторінка тексту. В ньому визначається, що таке гомосексуалізм і скільки років можна отримати за його пропаганду. Але що таке пропаганда, в документі не написано. Везення, виготовлення та розповсюдження продукції, що пропагує гомосексуалізм, а також його пропаганда в пресі, кіно і на телебаченні, карається штрафом до 300 неоподаткованих мінімумів, це 5100 гривень, або позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. От приклад. Покупаю я в Парижі художественний альбом гомоеротики для свого друга, гея.
Привожу его в Украину. Да, я его ввез. Да, я его ввез с целью распространения. Хочу подарить. И за это мне светит ограничение свободы. Это что? Проти нового закону виступили міжнародні організації та Міністерство закордонних справ. Дипломати нагадують, із таким документом дорога на Захід нам закрита. Заподобається нам чи ні, але лобі сексуальних меншин і захист прав сексуальних меншин в європейських структурах надзвичайно потужне. І якщо ми посваримось цими структурами, якщо ми посваримося з цим лобі, то ми матимемо великі проблеми, які, в принципі, за масштабом можуть бути більшими, ніж та хвиля критики у зв'язку з справою Тимошенко, яку ми маємо на сьогоднішній день. Така Європа не нужна. Тобто я не хочу строїти железний занавіс, але, опять-таки, я воспитувався в совєтське время, і у мене железний занавіс був від порнографії, від розврата, від вот цих извращенців, які сьогодні сміло ходять по вулиці в обнімку. Зато мені давали Марка Твена, мені давали Джека Лондона, Ремарк. Тобто я отримав від міра тільки позитив. Друге читання закону відбудеться в листопаді. Голосуватимуть за нього вже депутати Верховної Ради наступного скликання. Ймовірно, його приймуть. Якщо ні, своїм колегам допоможе Вадим Колесніченко. У Верховній Раді він зареєстрував аналогічний закон. Я чому внес, по суті, альтернативний проект закону о запреті пропаганди гомосексуалізму, направленої на совершеннолетніх? Тому що, щоб переділювати цей законопроект, придеться його переділювати, по большому счету, в цілому. На Дніпропетровщині через представників сексуальних меншин загинула молода дівчина. Жінка обізвала свого хлопця геєм, той не на жарт образився. Затриманому 37 років. Він раніше засуджений. За словами чоловіка, подруга перебувала у стані сп'яніння, коли між ними спалахнула сварка. Жінка буцімто принизила його, і за це рецидивіст жорстоко з нею розправився. За приниження на статевому підґрунті дівчина померла на місці. Їй було 25 років. Хоча вона знала зарані, що я чоловік, який не знаю, якось раз сидів за решетки і оскорбляти. Ну, нежелательно таких людей называть их, там, извините за выражение, пи***цами и так далее и тому подобное. Ударил ее несколько раз бутылкой по голове. Я просто, если честно, не хотел, чтобы она умирала. Я просто хотел, чтобы она закрыла рот. Вот и все. Накинул ей шнур, две петли на шею и задушил. Как пояснил, причиной послужило убийству то, что она оскорбила ее мужское достоинство. Санкція статті предусматує від 7 до 15 років лишення свободи. Довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Прокуратура вимагає найвищої міри покарання для чоловіка, який скоїв збройний напад на військову частину у Харкові. Він був не один, а з братом, проте того військові застрелили під час сутички. Двоє 40-річних братів, до речі, колишніх військових, озброєні обрізом рушниці та бойовими ножами, прокралися до караульного приміщення частини. Один із них мав 7 мільйонів боргів і хотів здобути автомати, щоб продати зброю і розрахуватися із кредиторами. Під час сутички із вартовими загинув один із нападників та 20-річний солдат строкової служби. Ще двоє військовослужбовців були поранені, але все ж таки зуміли затримати другого злочинця. Сергія Руденка звинувачують у співучасті у вбивстві, крадіжці та незаконному поводженні зі зброєю. Сьогодні прокурор Харкова попросив суд винести нападнику найсуворіший вирок – довічне ув'язнення. Мовляв, Руденко увесь час змінював свідчення. Спочатку говорив, що автомати були потрібні для наступних пограбувань, потім стверджував, що на зброю було замовлення. Версія про борги була третьою і останньою. Окрім того, прокуратура вважає, що підсудний намагається перекласти усю провину на свого мертвого брата. Захист із цим не погоджується і вимагає більш м'якого покарання. Вже завтра Руденко має сказати своє останнє слово. Вирок суд оголосить десь за два тижні. С учетом тяжести совершенных преступлений, с учетом дерзости, с учетом цинизма этих преступлений, они лишили жизни человека, они планировали лишить жизни других военнослужащих с целью завладения оружием. Конечно, позиция государственного обвинения ориентировала суд на вынесение приговора, связанного с пожизненным лишением свободы. И я считаю, что это наказание будет законным и справедливым для этого преступника. Обращаю внимание суда на то, что у подсудимого Руденко никогда не было общих дел с погибшим братом, как и долгов перед третьими лицами. Это является подтверждением того, что организатором нападения был соперник, у которого действительно имелись крупные долги и неприятности по бизнесу.
Шестеро людей померли в результаті лікарської діяльності Андрія Слюсарчука, більш відомого як доктор Пі. Про це заявив начальник головного слідчого управління МВС України Василь Фариник. За його словами, слідчі вже зібрали докази про вини Слюсарчука у шахрайстві, підробці документів, незаконній лікарській діяльності і заподіянні тілесних ушкоджень, які призвели до смерті. Матеріали готові для передачі в суд, проте доктор Пі їх ще не вивчив, тож процес починати не можна. У селі Бухалівщина, це Житомирська область, від ураження струмом загинула дитина. Семирічний хлопець гуляв і натрапив на обірваний електричний дріт. Першокласник взяв його до рук і отримав розряду 380 вольт. Головне питання – хто буде відповідати за смерть дитини? Бабуся загиблого школяра розповідає, Владислав гуляв на сільському вигоні неподалік від дому. За словами жінки, дитина помітила у кущах обірваний дріт і вирішила з'ясувати, що це таке. Так видно, він його взяв ручкою, тому що в нього попечені отут ручки. Аж костомахові були видно. Провод на ньому отако лежав. Через удар струмом смерть хлопця настала миттєво. Батько ще нібито робив йому штучне дихання і масаж серця, але все було марно. Ток вдарив, це напруга дуже велика. Ток вдарив, серце паралізує, мозги паралізує, все, дитина мертва. Вже ти її не воскресиш. Батьки Владислава мають іще двох дітей. Кого вони вважають винним у смерті сина, говорити на камеру люди не захотіли. А ось бабуся переконана, відповідальність повинні нести працівники місцевого РЕМу, які не перевірили цілісність електричних мереж. Винні електрики. Більше ніхто. Електрики, одні винуваті електрики, тому що вони не провіряють. Сусіди першокласника погоджуються, після негоди електрики повинні виїжджати і перевіряти стан дротів, чого вони нібито не робили. Хоч би раз в місяць приїжджали і дивилися на ці провода. Іменно, як коли дощ йде, коли бура. От, треба перевіряти. Якщо б ця дитинка була ще з дітками, всі повмирали. У Попільнянському РЕМі знають про те, що напередодні трагедії була злива і вітер, але оскільки сигналів від людей про пошкоджений дріт, кажуть, не було, то, відповідно, ніхто туди й не їхав. Про ступінь вини електриків, впевнений директор РЕМу, говорити наразі зарано. Напередодні були складні погодні умови, це був шквальний вітер, йшла злива. Тому констатувати факт, що це стало причиною або вплинули на цей нещасний випадок інші фактори, на сьогодні передчасно. По даному населеному пункту заявки на диспетчерський пункт не поступало про якісь пошкодження в наших мережах. Дана лінія не відключалася. За фактом загибелі школяра правоохоронними органами нині проводиться перевірка. Саме за її результатами стане зрозуміло, хто винен у смерті семирічної дитини. За фактом загибелі дитини проводиться перевірка. На місце події виїжджалася ще оперативна група. Проводяться необхідні міроприємства. По завершенню буде прийнято рішення слідчого на законодавство. Родичі хлопця мають намір судитися із електриками, хоча, кажуть, розуміють, жодне покарання дитину їм уже не поверне. Ми дитину не воскресимо, і вони нам її не вернуть. Яка б там кара не була. Бути застреленими у мирний час можуть діти з Амвросіївського району Донеччини. Там розташовані мисливські угіддя. Проте люди, які туди приїжджають, не завжди розуміють, що таке нещастить. Не вполювавши беззахисного дикого звіра, вони стріляють по домашніх тваринах. Їхні трупи селяни знаходять у себе на городах. Місцева влада на заяви не реагує, орендар угідь теж, не дуже рветься і міліція. Сегодня утром охотники застрелили собаку. Нашу собаку, которая бегала по огороду на нашей земле. Прямо вот здесь на огороде. Вот здесь на огороде была она убита. Охотники ходили вот там вот, где столбы. Євген знайшов свого закривавленого собаку у городі. Дворового пса, який 8 років вірою і правдою служив господарю, невідомі застрелили всього за 20 метрів від будинку. Свідками були сусіди, саме вони й розповіли, що у тварину стріляли мисливці. Стріляли, потім пробіжала мимо собака, скавчала. Ну, я вийшла, глянула, я не бачила ні машину, вже уїхала. Хто, що був? Полювання на домашніх тварин, за словами селян, мисливці влаштовують не вперше. Ця жінка каже, півроку тому у неї повбивали усю домашню птицю. Осінь випускаємо птицю, ходять, де хочуть, по городу. Ну, охотники слишком близько заходять,
И чтобы не возвращаться домой без дичи, у нас было такое, натравили собаку. Прямо в огороде на гуся задрала. Люди пояснюють, у їхньому селі мисливські угіддя, саме тому і з'їжджаються охочі постріляти. Якщо нічого не вполювали, стріляють по собаках та домашній птиці. Територію мисливських угідь, говорять селяни, орендує директор місцевої агрофірми. Він каже, всі питання до сільського голови, а той, у свою чергу, направляє назад до директора підприємства. Я не владію цією інформацією. Подскажіть, кому, хто? Я не владію цією інформацією, ООО «Многополя», туди всі питання. Це територія Многопольського сільського совету. Значит, это вам надо обратиться в сельский совет, Многопольский сельский совет. Я только арендую эти земли. У міліції говорять, вони зареєстрували заяву власника собаки, але хто вбив пса, ще не встановили. Лиц на даний момент ми не встановили. Но проводяться мероприятия, даний матеріал зареєстрирован і займається Кутєнніковський личний состав Кутєнніковського ПОМу встановленням личностей нарушителей. Втім, навіть якщо мисливця і знайдуть, то максимум, що йому загрожує, це 675 гривень штрафу та позбавлення ліцензії. Звісно, якщо він замість собаки чи, скажімо, гусака випадково не поцілить у людину. Така вже властивість у рушниці – стріляти, тим більше, якщо у п'яних руках. Інформація з доріг, причому не з веселих. Двоє людей загинули у ДТП на трасі Житомир-Сквира. Зіткнулися вантажівка і легковик. За попередніми даними, водій дев'ятки не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну і врізався у вантажівку. Водій і пасажир ВАЗу загинули на місці. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група райвідділу і управління внутрішніх справ. Попередні висновки такі, що машина із Черкаської області, другого регіону, то враховуючи те, що далеко знаходиться, може водій заснув. Одна людина загинула, ще одна отримала важкі травми. У Криму впав з обриву автомобіль. Інцидент стався у Керчі. За попередніми даними, водій джипу у нічний час їхав понад урвищем і випадково виїхав за межі проїжджої частини. Автомобіль покотився з 10-метрової висоти і зупинився, лише коли вдарився внизу об стіну човнового кооперативу. Від отриманих травм водій помер на місці, його пасажир у важкому стані. Вже більше 7 місяців Світлана Клімова із Донеччини воює за сина зі своїм чоловіком. Той начебто силою відібрав у матері 3-місячну дитину. Нещодавно апеляційний суд виніс рішення на користь жінки. Здавалося б, ось вона перемога. Проте насправді все не так. Суд у нас ще не остання інстанція. Родина чоловіка втекла із дитиною у невідомому напрямку. Тож мати була змушена звернутися до міліції. Я очень люблю своего сыночка, все купила ради него, жду его. Все купила, вещи, все абсолютно. Посмотрите, я жду его очень сильно и люблю. И надеюсь, что может скоро что-нибудь образумится. Більше 7 місяців 23-річна Світлана Клімова випрошувала у родичів свого чоловіка побачення із рідним сином. Каже, ще на початку року чоловік силою відібрав у неї 3-місячного хлопця і пішов жити до своєї матері. Бачитися з дитиною, говорить Світлана, їй дозволяло лише кілька разів на тиждень і тільки у присутності родичів. Суд відмовився розлучати подружжя, бо дитині ще не виповнився рік. Весь цей час жінка відстоювала свої права на сина, бо фактично він був тільки із рідним батьком. Врешті апеляційний суд області виніс рішення на користь матері, адже згідно декларації ООН з прав дитини та вітчизняного законодавства переважне право на виховання має матір. На суді ми, як говориться, розмовляли, я розмовляла зі своїм сином, щоб повернути його. Я його так жду, так же говорила, що хороша мама, як і є. Суд рішив постановити повернути дитину матері немедленно. Але родина чоловіка Світлани одразу по закінченню суду заявила, що дитину повертати не буде, бо жінка, за їхніми словами, погана матір і не може виховувати сина.
Решение суда мы будем обжаловать обязательно, потому что ребенка нельзя оставлять в этих руках. Вы сейчас готовы отдать ребенка семье? Ни в коем случае. Адвокат Світлани сподівається, що чоловік поверне дитину матері, адже за невиконання рішення суду в Україні передбачена кримінальна відповідальність терміном ув'язнення до 3 років. Рішення суду вступило в силу, в ньому об этом прямо указано. Поэтому, конечно, если стороны будут уклоняться от выполнения решения суда, в зависимости от причин, для них может наступить ответственность. Але, можливо, кримінальна відповідальність не лякає батька. Разом з дитиною він втік, куди ніхто не знає. Хозяева, открывайте, милиция! Все, на моих полномочий здесь больше нет никаких. Исполнительная служба, естественно. Постановление суда только они вправе. Світлана вже написала заяву в міліцію про викрадення сина. Сусіди кажуть, востаннє бачили дитину 2 дні тому. Ну, я вже, от скільки, дня 2 вже, мабуть, не бачу. А так гуляв тут. Сьогодні Світлані зателефонувала свекруха, сказала, вони не повернуть дитину. Та Тамара Володимирівна, я без нього жити не можу. Пожалуйста, вы ж несправедливо. Отдайте мне моего ребенка. Ну, суд же ж постановил. Послушай меня, Света, я точно так же не могу. Так а где он? Не может с ним расстаться, Света. У виконавчій службі пообіцяли допомогти Світлані. Людям загрожує кримінальна відповідальність, якщо вони не повернуть дитину. Будемо ставити вопрос перед органами прокуратури і правоохоронительними органами о возбужденні уголовного діла в отношении отца і його матері. Хочу обратитися к свекрові і к мужу. Пожалуйста, одумайтесь, верніть моего синочка. Я його дуже люблю. Я достойно виграла суд, а ви як... Я не знаю, як достойні люди, верніть мені моєго сина. Це вся моя життя і моя радість. У Дніпропетровську секта забрала життя молодої жінки. Принаймні, у цьому наших кореспондентів переконують її рідні та знайомі. Людині було 30 років. Спершу вона з доброго дива стала морити себе голодом. А коли висохла і стала вже як дошка, наклала на себе руки. У віці 30 років померла, важила усього 35 кілограмів, як дитина. Чи дійсно до смерті людини причетні сектанти, дізнавалася наша Інна Лисак. У свої 30 років Наталія майже повністю відмовилась від їжі та важила усього 35 кілограмів. Вона відхрестилась від сім'ї та друзів і, за словами знайомих, 8 років свого життя присвятила служінню секті. А днями жінку знайшли мертвою у цьому парку. Рідні підозрюють, до загибелі Наталії причетні її духовні наставники. У лісосмузі тіло пролежало 3 дні. За версією слідства, жінка повісилася на гілці дерева. Замість мотузки використала ремінець від сумочки. Была обнаружена повешенной девушка, женщина, 1982 года рождения. Труп был направлен для проведения экспертизы в судмедэкспертизу. Але знакомые загиблої впевнені, Наталя стала жертвою секты. По словам ее матери, она в неделю могла поставить стакан кефира на столе перед собой и просто глядя на него, спустя какое-то время отставляла его, уходила и даже не начинала его пить. Она весила всегда вот в районе там 54 килограмма, насколько я помню, 55. Ну, то есть нормальная девушка. Хоронили мы ее с весом в 35 килограмм. Жінка розповідає, із адептами Наталія познайомилася 8 років тому і з тих пір дуже змінилася. Практично нічого не їла, говорила, що харчується енергією космосу. Це чоловік, которому не 30 років і не 40. На вид їй було вже там 45, около 50. Це старушка без зубів. Через стрес від загибелі дочки матір досі не може спілкуватися. Сусіди розказують, яка була Наталя вже коли її хоронили. Она вообще одна такусенькая была. Ну, вот, знаете, как действительно, как взрослый ребенок, то есть худая-худая была. Наталія Кроленко була дипломованим логопедом, колись працювала у дитсадку. Колеги пригадують, у них на очах із життєрадісної дівчини жінка перетворилася на зомбі. Дуже була весела, завжди пела, приймала частушки, пела, танцювала з дівчатами. А тут вдруг вона від всього відмовилась. У нас Новий рік, вона я не буду. С вами. Какие-то там мероприятия я не буду. Я считаю, что это так секта на нее влияла.
Таємничу організацію, яку називають сектою, знайти легко, вона в самому центрі Дніпропетровська. Це так званий центр східної культури, де пропонують цілий спектр різноманітних духовних послуг. Секретам езотеричних практик тут навчається жінка. Наталю вона одразу пригадала, каже, дівчину вже давно не бачила, а у всьому, що з нею трапилося, говорить, винна її матір. Мама завжди обвиняла в тому, що дівчинка їсть за гроші мами, що в такому віці пора працювати. На камеру керівниця центру озвучує власну версію сімейного конфлікту. Причину вбачає у розлученні батьків Наталії. Мені якось Наташа розповідає, говорить, я, щоб заснути, зажигаю свічки, вокруг кроваті ставлю свічку, щоб злость мами через свічки не приходила, щоб я могла нормально спати. Это же мыслеформа. То есть она уже желала убийства своей дочери. Желая убийства или неприятности мужчине, который ее бросил, она желала убийства своей дочери. Наташа же чувствовала агрессию, иначе бы она не выставляла свечи дома. Эта культовая группа, она именно нацелена на то, чтобы оторвать ребенка от семьи, оторвать его от близких, от родных. Керівник Дніпропетровського центру допомоги жертвам деструктивних культів розповідає, історії Наталі добре знає. Матір жінки зверталася до нього ще за життя дочки, але рятувати людину було пізно. Ефект від голодувань виявився сильнішим. Определенні дієти створюють благоприятні умови для того, щоб чоловік став більш внушаємим. І от лідери таких деструктивних культових груп, вони іменно цим і пользуються. Фахівець пояснює, у межах українського законодавства довести тиск духовного лідера на дорослу людину дуже складно. У даній ситуації міліція впевнена, криміналу у загибелі Наталі немає, жінка повісилася сама. Результати СМЕ показали, що смерть була ненасильственна, що це самоубійство. З точки зору Уголовного кодексу, це найтяжче розкриваємо преступлення, це мошенничество. Його дуже тяжко доказати. Міліція затримала чергового псевдомінера, який двічі тероризував столицю. Як не дивно, це була дівчина, а от що зовсім не здивувало, психічно хвора. Повідомлення про замінування двох столичних станцій метро Вокзальної та Дорогожичі дівчина зробила з мобільного. В цей час вона саме проходила лікування у психіатричній лікарні. Свої дії пацієнтка пояснила, просто так їй буцімто велів голос з пробірки. Буде проведена експертиза і винесено, чи дійсно ця особа, вона буде, експертиза винесе, чи осудна вона, чи не осудна. І згідно цього буде винесено, прийнято рішення судом про її відповідальність. У Львові скандал навколо історичного будинку. Квартири в ньому викупили і задумали зробити готель. Усе б нічого, проте реконструкцію нові власники провели не так, як передбачено законом, а, за словами істориків, по-варварськи. Люди найняли будівельників, які з метою утеплення позбивали на стінах усю ліпнину. Чиновники не промовчали і вже звернулися до прокуратури. Які перспективи у готелю, знає Євгенія Полікарпова. Двохсотирічну пам'ятку архітектури нові власники викупили і планують переробити під готель. Люди вже почали ремонт. Пам'ятку архітектури державного значення купили ще в 94-му році. Жителі приватизованих квартир продали її одному власнику, який вирішив відкрити в будинку готель. Витрачатися на реставраторів чоловік не захотів, тому найняв будівельників, які просто знищили унікальну ліпнину, а замість неї обклеїли фасад пінопластом. Захисники історичних пам'яток не знаходять собі місця. Кажуть, що тепер відреставрувати все, як було, просто неможливо, але й це ще не вся шкода. Повністю весь оригінальний фасад є втрачений. Можуть бути розпочатися зараз процеси і заволоження, і підтягування капілярне води, і то, що буде конденсат осідати всередині. У міськраді наголошують, будівельники не мали права ремонтувати пам'ятку архітектури, бо у них немає на це дозволів та ліцензії. Був такий паспорт, який не передбачав абсолютно утеплення фасаду, ані заміну вікон. Будівельники пояснюють, старовинна ліпнина вже відпадала, і замість неї вони зроблять нову гіпсову. Реставратори ж називають це невіглаством. Вся штукатурка і вся ліпнина буквально облетіла. Тобто врятувати те, що нічого не було, що рятувати. Маємо зразок гіпсової ліпнини, який відтворений відповідно до взірців, які були зняті з старого фасаду. Неможливо відновити те, що вже є втрачено.
цю ліпнину позбивали і її вивезли. Це не професійно, не фахово, а відповідно суперечить чинному законодавству. Давайте з гіпсу зліпимо представницю цієї компанії і подивимося, як вона буде керувати цією компанією. Чиновники вимагають, аби будівельники негайно привели пам'ятку архітектури до попереднього стану і навіть звернулися до прокуратури, щоб фірму покарали за законом. Прийшла їхня представниця і сказала, ну ви ж розумієте, що ми це утеплення знімати не будемо. Ми звернулися в прокуратуру, тому що ми не могли ані зупинити роботи. У прокуратурі пообіцяли вивчити всі документи будівельної фірми і покарати тих, хто зруйнував пам'ятку архітектури. Буде надано правову оцінку законності цієї реконструкції, а також дотримання вимог чинного законодавства в діяльності органів контролю, які надавали ті чи інші дозвільні документи. В Одесі на заборонених препаратах попалися два культуриста. Качки налагодили збут потужних стероїдів для атлетів. У сумці одного з культуристів знайшли надролон. Це сильнодіючий препарат, обіг якого в Україні заборонено. Чоловік зізнався, що замовляв пігулки через інтернет, після чого продавав усім, хто бажав швидко наростити м'язи. Проти культуристів порушено кримінальні справи. Спортивну кар'єру чоловіки продовжать уже за ґратами. Віддав чоловіку? На яких условиях віддав чоловіку? Вам дав гроші, я не... В якій сумі дав гроші? Тисячу. 1900 гривен. Лица, употребляющие данный препарат, подвергают себя большой опасности, так как его воздействие имеет необратимые последствия. В настоящее время устанавливается весь круг лиц, причастных к незаконным поставкам данного препарата на территорию Украины. Ну, там 60, более 60 ампул, 1 ампула 50 гривен. На Луганщині міліціонери вступили у рукопашний бій з водієм легковика. Чоловік розігнав свою машину і на повному ходу протаранив автомобіль правоохоронців. У такий спосіб водій намагався втекти від переслідування, однак все одно потрапив у пастку. Причину такого вчинку знайшли у салоні. Чоловік віз на продаж цілий мішок шприців з опієм. Вартість такого товару на чорному ринку сягає майже 100 тисяч гривень. Окрім тривалого ув'язнення за наркоторгівлю, молодому чоловіку світить ще одна халепа. Ремонт автомобіля міліції йому влетить у чималу копійку. Ну, він працівника міліції кинувся, вискочив з машини. Кинулся на него. Тот его там рукопашным боем уложил, наручники одел и все. При задержании у фигуранта было обнаружено изъято наркотическое средство опи, расфасовано в медицинские шприцы по цене черного рынка на сумму 90 тысяч гривен. Так откуда столько шприцов в машине? Вы сами употребляете наркотики? Нет, конечно. Не употребляете? И никогда не пробовали? А откуда взяло все автомобиль? А от наркоторгівець з Миколаєва не став іти з міліцією рукопашний поєдинок. Чоловік не встиг зреагувати, як вже лежав на дорозі і цілував асфальт. Що? Ігорьок, як діла в тебе? Знаєш за що? Знаєш, ні? Чоловік продавав коноплю. До збуту наркотиків його підмовила співмешканка. У квартирі подружжя знайшли цілий мішок коноплі. Вага наркотиків перевищила 1 кілограм. За продаж дурману обом світить по 10 років тюрми. Продала чоловіку травму по кілограму. За скільки? 60 гривень. Я підробувала і рибаковки працювала, і так займалася ковбасою. Мясом занималась, приносили, продавала. Чёрт меня дернул. Не хватало. Хватало, решила взять этот старый. Порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. Неспокійною видалася минула ніч для міліції Київської області. По тривозі були підняті майже усі оперативні підрозділи. На 102 зателефонував чоловік і повідомив про набат озброєних злочинців. Кримінальники ледве не вбили жертву, пограбували та забрали машину. Одним із нападників міг бути і караванівський стрілок. Чим усе закінчилося, дивіться далі.
На таксиста напали ввечері. Двоє чоловіків сіли у його машину. Як клієнти проїхали усього кілька кілометрів, коли один з пасажирів дістав ніж, приставив його до горла водію і наказав зупинитися. У шофера відібрали мобільні телефони та гроші, а на додачу ще й саму машину. До чергової частини Обухівського райвідділу поступило повідомлення про скоєння розбійного нападу на водія таксі та незаконне заволодіння його автомобілем. Через нещодавні події у столичному каравані міліція підняла по тривозі усі підрозділи, адже серед бандитів міг бути і вбивця охоронців супермаркету. Отримали повідомлення про те, що на території Київської області введено в дію оперативний план перехват. В подальшому під час несення служби даний автомобіль було виявлено. Під час виїзду даного автомобіля з автозаправної станції рух йому було заблоковано. Грабіжників затримали. Хлопцям 21 та 22 роки. Свій вчинок вони пояснили просто. Пізно ввечері вони поверталися із клубу додому на підпитку. По дорозі зловили таксі та поїхали. Вже в машині парубки зрозуміли, що останні гроші вони пропили. Тому перше, що прийшло їм на думку – не платити водієві. Подумали грабити. Тобто забрати гроші. Не було в планах його вбивати чи грабувати. Я забрав у нього телефон, поклав і гроші. Виїхав, поклав його на панельки там лежало. Все. І вийшло так, що ми ще забрали машину. Я розумію, да, що я причетний, винуват. Да, розумію. Зараз хлопці у СІЗО, їхню подальшу долю вирішить суд. Втім, вже відомо, що майбутнє парубків не буде безхмарним. Обом світить по 8 років тюрми. Сьогодні у столиці великий футбол. Гратимуть «Динамо Київ» та «Динамо Загреб». Через аншлаг на Олімпійському стадіоні, де проходитиме матч, роботу метро продовжать до першої ночі. Відразу на усіх лініях буде збільшено кількість поїздів, а от на станціях Олімпійська, площа Льва Толстого та Палац спорту посилять число персоналу. Тож додому можна буде добратися без проблем. Головне, щоб у гарному настрої. Втім, це вже залежить від наших футболістів. Станції метрополітену Олімпійська будуть закриті на вхід і вихід за годину до початку матчу. Станція Палац спорту буде закрита на вихід також за годину до початку матчу і буде працювати тільки на вхід і як пересадочна Середсько-Печерська лінія на Куренівсько-Червоноармійська. Також для вивезення пасажирів після закінчення матчу робота метрополітену буде продовжена на одну годину. Нехай наші переможуть. Це все на сьогодні. Завжди ваш Костянтин Стогній.